Хотінська об'єднана територіальна громада існує вже рік. Керівництво підбиває підсумки першого бюджетного року. Голова ОТГ Микола Торяник пригадує, першими із своїми ідеями прийшли молоді люди. Завжди, коли міняється влада, коли є якесь реформування в структурі влади, молодь завжди хоче заявити або надати свій меседж для того, щоб як вони бачать. У нас така ситуація виникла на початку цього року. І по Олексіївці, і по Кіндратівці так склалося. По Кіндратівці ситуація була чуть-чуть краща. Стадіон ми раніше побудували. Тобто молодь захотіла, щоб побудували стадіон в Олексіївці. Ми розпочали його будувати. Нам немножко не помішала погода, може б ми його в цьому році закінчили. В принципі, він є, але треба ще попрацювати над самим полем. Ми зробили будинок культури, відремонтували в Олексіївці. Триває також ремонт будинку культури в Кіндратівці. Загалом в об'єднаній територіальній громаді, до якої входить одне селище і 9 сіл, тривають роботи на 12 об'єктах. Бачимо, є можливості залучення коштів. Якщо залучення коштів, значить розвиватися буде інфраструктура. І я думаю, ми багато будемо вкладувати іменно в розвиток оцих закладів спорту, культури, освіти. Тобто є можливості. За ініціативи молоді встановили сучасне вуличне освітлення та сміттєві майданчики. Створюють робочі місця. Саму структуру об'єднаної громади ми набираємо багато нових людей. У нас тільки зайшло спеціалістів у фінансовий відділ, бухгалтерію, відділ освіти. Сьогодні зайшло тільки спеціалістів нових, шість і молодих. Ми взяли юристів. Також триває ремонт Хотінської амбулаторії. Вже закупили сучасне стоматологічне обладнання. У кабінеті працює молодий лікар. До міста, говорить, їхати не збирається, бо потрібніший тут. І ще одна успішно реалізована ідея молодих людей – створення спортзалу. Молодь – це, по-перше, наше майбутнє, і наше, і України. І хто не займається молоддю, той не займається державою. Ми з самого свого постійно займалися молоддю. У нас прекрасний стадіон, побудований силами агрофірми. У нас прекрасний спортзал, відремонтований у минулому році. І молодь наша активно бере участь у всіх районних змаганнях. Кожен день спортзал працює із 5 до 8 вечора. У 2018-му планується створення багатофункціонального спортивного комплексу із баскетбольним, волейбольним та футбольним полем. Приклад розвитку Хотінської ОТГ доводить – реформа децентралізації створює інструменти для втілення власних ідей, а молодь цієї громади успішно їх використовує.